Героїня наступного сюжету стала заручницею власної квартири у центрі Дніпропетровська. Жек, який спочатку дав квартиру, а через 20 років вирішив відібрати через суд, намагається викинути жінку із власної оселі. На чому боці закони, яке воно, життя в очікуванні виселення, у матеріалі наших кореспондентів. Валентина Вікторівна – багатодітна мати, пропрацювала двірником більше 10 років, за що й отримала ключі від службової квартири. Але одного дня, коли жінку викликали на роботу у вихідний, вона потрапила під машину і майже 3 роки була прикута до ліжка. Мені ніхто допомоги не подавав, ніхто не це. Мені спасибо, діти витягнули з того світу, я вся поломана. Мені допомоги дали 50 гривень всього лиш. Потім прийшла начальниця ЖЕКа і говорить: «Валя, не подавай на меня в суд бумаги». Я лежала как раз в больнице. «Мы тебе оформляем не служебную, а оформим квартиру, как полагается». Минуло 10 років з тієї аварії, але обіцянки так і лишилися обіцянками. Зараз за ініціативою того ж начальника ЖЕКу жінку намагаються позбавити квадратних метрів у центрі Дніпропетровська. Навіть уже виграли суд. Приходить пристав, приносить бумагу о том, я не була на останньому суді. Вони без мене все вирішили і... Про те, що Валентина Салова має право на житло, не приховує і юрист ЖЕКу, але в нього свої аргументи. А ви документи не предоставили? Ніхто ж не возражав вам оформити її як служебну? Та ви зараз говорите. А чому не оформили? Якщо раніше обіцяли. Вона не предоставила ніяких документів. Ні справки о составі сім'ї, нічого, ніяких документів, розумієте? Її навіть не взяли, вона не предоставила, вона навіть не написала заявлення на постановку на очередь на служебне житло. Документи, що підтверджують право на квартиру і які зберігалися у ЖЕКу, кудись зникли. У ЖЕКі бумаги ці знаходилися. І це саме на мене одразу відкрили лицевий счет. Я брала справки, я могла брати справки там, дітям в школу, там, в садик, там, туди-сюди. В оконцовке я сейчас не могу ни справок взять, потому что даже в паспортном столе, ну, в ЖЕКе, на меня даже нету карточек. Даже те карточки, которые, как говорится, были, где они могли деться, их просто нет. Немає доказів, немає і прав. Наприкінці минулого року Бабушкінський районний суд виніс постанову про виселення родини Салових. В квартирі разом з жінкою мешкає двоє неповнолітніх онуків, яким теж пропонують виселитися на вулицю. Виконавча служба каже, є рішення, його потрібно виконувати. Було відкрите виконавче производство. Три рази переносили в зв'язку з різними причинами, там, болезнь дитини, ще щось. Ми виконуємо рішення суду. То, що там відображені діти, це ж, ну, суд прийняв таке рішення. А представник служби захисту прав дітей тільки розводить руками. Яка позиція опікунського совету, ви можете нам сказати? У опікунського совету немає таких повноважень приостановити рішення суду. Ну от там дитина проживає в цій квартирі. Я знаю, що дитина проживає, і навіть не один, а двоє. Зараз жінка подала зустрічний позов, аби відвоювати єдине помешкання. Тож декілька місяців вона зможе жити спокійно. Аби закріпити за собою квартиру, в якій жінка прожила більше 20 років, потрібно нове рішення суду на її користь. Але чи стане Феміда захищати звичайного двірника, коли мова йде про трьохкімнатну оселю у центрі Дніпропетровська? Дмитро Вронський, Олександр Довгань. Деталі.